Тут звучить дуже багато про законопроект про 50 мільярдів. Я хочу колегам нагадати, 2017 рік я спеціально взяв. Це той час, коли бюджет був в їхніх руках, вони керували країною. А, до речі, ви не пам'ятаєте, в 17-му році ще Липецька фабрика «Рошен» працювала чи була закрита? І хто ж то в нас говорить добре путінськими методичками? Значить, 2000, ні. Ну, я, звичайно. Ви згадали за печеньки, я просто питаю, працювала чи була закрита вже? Ні, а я хочу сказати, давайте я нагадаю. Ви вже продавали? Чи ви тільки зараз почали продавати на російське телебачення свої кіносеріали 95-го кварталу? Бюджет Міністерства оборони. Ну, я просто не буду емоційно висловлюватися і давати свої оцінки, як це робите ви, колеги. Я буду говорити просто по цифрам. Та? А ви там потім прокоментуєте, якщо захочете. Ви зараз дуже шаленим темпом вносите законопроекти про збільшення зарплат, про збільшення матеріального забезпечення, про виділення додаткових коштів для оборони, хоча Міністерство оборони ще не дало заявку на конкретні суми, скільки треба. Правда? Минулого року просили 39 мільярдів, давайте, ми не додали. Ми хочемо виконати ми перебиваємо, чи ми слухаємо? Та ви просто кажете неправду. Ви просто Я задаю питання для того, щоб потім ви відповідали. Давайте не перебивати. Що Міністерство не подавало. Йдемо далі. Я розумію, це цифри чути важко. Отже, 17-й рік. Нагадую, завод «Рошен» в Липецьку ще працює, якщо ви пам'ятаєте. Міністерство оборони від цієї влади, представники, які зараз розповідають про те, яка влада зараз є там, ну, те, що вони говорять, не буду повторювати, аж 68 мільярдів гривень на весь рік. Не одним законопроєктом 50, як вони зараз говорять, для того, щоб прийти до українців і сказати, подивіться, як ми дбаємо про оборону. Ми внесли аж цілий законопроєкт, надрукували на 4 сторінках паперу текст, в якому написано, давайте виділимо 50. А чому не 78? Чому не 32? Тому що, отже, йдемо далі. Скільки просили? 68, попросив. 39, а зараз в умовах війни більше заявки пішли. Я вас ні разу не про який ви рік говорите? Ну, я вам відповів на ваше питання, що було. Але погодьтеся, що 2017 і 2022 ситуація трошки різна в країні. Дозвольте, я тут не хочу захищати нікого, але ж на правду. Я просто закінчу. Є ж якісь оперативні рішення. 68 мільярдів, так? 2018 рік. Влада та сама при владі, яка зараз розповідає, що треба більше. 86 мільярдів. В 2019 році 100 мільярдів, нагадую, в 2021 це було 116, і в 2022 буде 133. Отже, за цей короткий період при цій владі бюджет оборони збільшився в 2 рази. Це перше. Ну тому що крадуть в РНБО і в поліції, яким не доплачують, між іншим, але гроші списують, і в інших силових органах. Дивіться, до армії це яке відношення Я зараз має. Комунікую з людьми, і я людям просто навів цифри. І я не говорю, добре це чи погано. 68. Я теж комунікую з людьми. І я, як чесний політик, не люблю, коли в моїй присутності обманюють. 133 при цій. А далі хай думає, хто що завгодно. Наступне питання. Міжнародна політика, зовнішня політика, прерогатива президента України Володимира Зеленського. Подобається вам це чи не подобається? Хтось говорить, той, хто виступає з екрану, той, хто був колись у партії «Слуги народу», а потім, як багато інших, проявились під час голосування антиолігархічних законів 56.00 і вийшли з фракції, що зробили абсолютно правильно, бо ми таким чином очищаємось. Слава Богу, хай виходять. Так от, ця історія, про яку говорили так зневажливо, що до нас їдуть представники Сполучених Штатів, Великобританії, Нідерландів, Туреччини, тільки тому, що нам так погано і нас ображають, це є неправдою. І ви, як люди, які знають, як працюють міжнародні відносини, добре це знаєте, що це наслідок комунікації президента і наших дипломатів. Ви це знаєте дуже добре. Але ви ніколи про це не скажете. Тому що якщо б на місці цього президента було інше прізвище, ви б говорили все навпаки саме в цій студії. Так, звичайно, я тут знаходжусь в опозиції. Тому що я є одним єдиним представником влади. І великого задоволення в мене слухати те, що говорите ви, нема. Звичайно, я задоволення не отримую. Але я тут для того, щоб дати вам опозиційну думку і сказати нарешті правду. Тому що за 30 років вашого перебування в політиці, я зараз не конкретно до вас, а до тих, хто критикує зараз владу, ви навчились гарно говорити. Звичайно, в мене ще часу не було це зробити, але я вчусь. Попереду ще багато часу. Тому зовнішня політика,
Це робота президента, це робота дипломатів. І їдуть вони сюди нас не пожаліти, а підтримати і прокомунікувати те, що було прокомуніковано президентом і дипломатами перед тим. Це є наслідок довготривалої роботи, яка не розпочалась вчора або позавчора. Так, правда, ця робота розпочалась по підтримці України з 2012, 13, 14 року, коли українці показали, що вони на Революції Гідності можуть відстоювати свої права. І в тому числі, коли ми говоримо про Майдан, я також волонтер Майдану і з першого дня, і до останнього був на Майдані. Так? Про що в мене є дуже багато матеріалів і розповіді, що я роблю. Щодо того, вашої рекомендації їхати в поля, я і про це скажу. Вчора мій день складався з того, що в першій половині, зібравши представників силових структур, ДСНС, я розробив проєкт. І він вже є, і він буде діяти, принаймні в місті Рівному, я сподіваюся, що по всій Україні, який називається «Шкільний рятівник». Про що це? Це про те, що діти в школі мають добре знати саме, що робити, коли є фейкове або справжнє мінування, коли горить, не дай Бог, коли прийшла тривога, коли звучить сирена. Що потрібно в цій ситуації робити? Я добре знаю, як це працює за кордоном. Я, слава Богу, прожив там більше 10 років в різних країнах, добре розумію, як це працює. Мої четверо дітей ходять в школи, в садочки, в університети в цій країні. І я добре розумію, що таке безпека. І я це роблю, на відміну від багатьох тут присутніх. Про ваші проекти я таки не чув і не знаю. Друга половина дня – це була робота з теробороною. Мені дуже неприємно, Олег, що ви говорите так зневажливо по відношенню до військових, що вони будуть сидіти в кабінеті садочка. Там будуть сидіти 200 чоловік, там буде розташована техніка, там будуть розташовані матеріали. Мені дуже не подобається. Щодо грошей. Я провів безліч комунікацій з бізнесом і навіть не чекаю, будуть гроші з бюджету, не буде, хоча знаходжусь в провладній партії. У мене пройшло як мінімум 30 зустрічей з громадськими активістами, з бізнесменами, яким я доводжу про те, що нам доведеться підтримувати тероборону в тому числі, тому що тут наші люди, тут наші підприємства, тут наші діти. Скільки таких зустрічей провели ви? І наостанок, я не сиджу на місці, сьогодні я тут. В Львівській області продовжую працювати над проєктом питної води, і ми обов'язково збудуємо трубопровід, що вам не вдалося робити за всі ваші каденції до того, де в Трускавці, в Дрогобичі, в Бориславі і в Східниці немає питної води. Ви знаєте, що там немає скважин, якими можна доставити воду з-під землі, а її треба тягнути за 23 кілометри з Стрия. Цього зроблено не було. Я, депутат з Рівненщини, від «Слуги народу», сьогодні тут в кабінеті голови обласної державної адміністрації з представниками інших оцих міст, які я назвав, і водоканалів, продовжую працювати над цим проєктом. І це не просто папірці, це реальний проєкт, тому що зараз озеро питне в місті Трускавець чиститься за рахунок соцеконому, який я туди направив. І не треба махати руками. Ви ще скажіть, що ваш особисто, як на минулому, я виглядаєте. Хочу сказати, що 30 років всі знають, в Трускавці, в Дрогобичі, в Бориславі була посуха. І тут прийшли «Слуги народу» і появилась вода. Слухайте, не нівелюйте цю історію, тому і що друга історія. Потім на моїй сторінці, знаєте, що там було направо. Знаєте, Олександр, знаєте, розумію, в чому ваша сказати, проблема? Коли... Я ж вас не перебивав. От це неправда. Я ж вас не перебивав. Перебували. Останніх 10 хвилин мовчав. Я просто вам хочу мовчав. Сказати, знаєте, в чому ваша проблема? Ваша проблема в мене багато проблем. Що ви хочете завжди бути біля владного корита. Ви в 2015 році балотувалися від БПП, правда. В 2019 році ви балотуєтеся від «Слуг народу». Так. Буде якась наступна партія, яка буде мати шанс біля влади. І ми щасливі, що в «Європейській солідарності» немає перебіжчиків. Що в «Європейській солідарності» як залишилися ті люди, я вас Почекайте. Не перебивав, залишилися ті люди, Альоша Гончаренко, який перейшов з партії регіонів до вас, Ані Ращенка, яка з удару, потім в європейську, до Ющенка. Я прошу вас відняти «Європейську солідарність» і БПП. Ви забриталися тих регіонів. Останнє, що я хочу сказати, яке стосується війни. Давайте почнемо міксувати оці розбірки в студії і наші які стосуються війни. Які до нас я розумію, тому, що вам... ще не всі даруйте, Наталя, слово. Даруйте, бо коли людина сказала неправду, я точно розумію, що Порошенко не потребує, щоб я у нього був адвокатом.
Але якщо в 2017 році в Липецьку фабрика не працювала, то хоч в цьому не брешіть. Я запитав, о, добре, що ви знаєте, дуже, а в 16-му? Тому що в нього і так дуже багато гріхів, які він на сьогоднішній день спокутує. І спокутує правильно, тяжко, і таким чином повертає довіру людей. А ваша брехня, вона ж насправді нічого не вартує. Бо будь-яка людина, яка подивиться, що робилось для армії в 15-му, 19-му роках, і що робиться сьогодні в 19-му, 21-му роках, вона зрозуміє велику різницю. Тому що шоломів немає, тому що бронежилетів немає, тому що... Вони є, тільки куплені тому, що... вами бронежилети прострілює рогатка. Брехня, тому, що вже було доведено. Чому ви так безбожно брешете? Ну, давайте, чому ви все брешете? Друзі, давайте чому зараз все брешете? Міністр оборони Валерій Чалий, знаєте, з нами на зв'язку. Це знаєте, я прочитав позавчора, ну, колосальну звістку. Я аж, ну, чесно, окрилився. Проведені навчання берегової оборони із використанням ракетного комплексу «Нептун». Думаю, на кінець-то зробили ракети. Читаю. Імітація використання. Друзі, припиніть імітувати, займіться роботою і будете приносити користь для держави.